Вітаю, друзі! Я Віталій Портник. Президент України Володимир Зеленський у своєму інтерв'ю італійському каналу Rai, відповідаючи на питання щодо ймовірної відставки головнокомандуючого Збройних сил України генерала Валерія Залужного, підкреслив, що думає про ротацію цілої низки державних лідерів. Звісно, не тільки головнокомандуючого Збройних сил України, але і інших високопоставлених осіб, які зараз знаходяться на високих посадах в керівництві держави. Вже незабаром після того, як Володимир Зеленський заявив про ці свої міркування, з'явилася і інформація про те, що разом із Валерієм Залужним буде відправлений у відставку начальник Генерального штабу Збройних сил України Сергій Шаптал. Однак треба усвідомлювати, що цими двома відставками, якщо вони відбудуться, справа дійсно не обмежиться. Як я вже підкреслив, мова йде про дійсно підготовку цілої серії відставок у вищому керівництві України, як воєнному, так і політичному. І пов'язані всі ці міркування українського президента із березнем цього року. Із часом, коли спливає конституційний термін повноважень Володимира Зеленського. З нашої з вами точки зору, ніякої проблеми з легітимністю президента України, просто тому, що під час війни немає ніяких можливостей провести вибори очільника держави, не існує. Всі ми прекрасно розуміємо, що Володимир Зеленський має виконувати президента України до того моменту, як закінчаться воєнні дії, буде скасовано воєнний стан і з'явиться можливість провести вибори нового керівника держави. Однак в Офісі президента можуть вважати, що на відміну від повноважень Верховної Ради, де у Конституції чітко зазначається, що депутати мають передати свої повноваження новообраним депутатам вищого законодавчого органу після того, як ці складуть присягу, щодо конституційних повноважень президента після закінчення конституційного терміну, немає ніяких реальних пояснень. І в історії України був тільки один факт, коли президент України знаходився на посаді після того, як сплив термін його конституційних повноважень. Це було із Леонідом Кучмою у період Майдану 2004 року. Однак тоді всі прекрасно знали про те, що відбуватиметься із повноваженнями президента Леоніда Кучми. Обирали його наступника. Це був саме передвиборчий період, який аж ніяк не був пов'язаний із неможливістю проведення виборів нового очільника держави. І таким чином можна сказати, що ми стикаємося із тією самою недовірою до суспільства, яку ми вже, на мій превеликий жаль, спостерігали, коли мова йшла про ухвалення багатьох рішень, що обмежували права громадян України під час воєнних дій. Ця недовіра і диктує сенс тих кадрових змін, які можуть бути ухвалені Володимиром Зеленським та його найближчими соратниками. Сам президент говорить про необхідність надання нової енергії українському керівництву. Однак я пояснив ті зміни, які можуть готуватися, набагато більш логічними, політичними міркуваннями. Після того, як термін повноважень чинного президента України спливе, а він, звичайно ж, буде продовжувати виконувати обов'язки очільника держави, і ми з вами не знаємо, скільки часу, можливо, ще кілька років, тому що є абсолютно очевидним, що війна Росії проти України може продовжуватися ще кілька років, і навіть більше. Поруч із українським президентом не має залишитися жодної людини, яка б була більш популярною серед громадян України, ніж сам Володимир Зеленський.
А оскільки популярність Володимира Зеленського буде, і це теж логічно, і не дуже від самого президента залежить, зменшуватися з кожним новим роком війни, будуть відбуватися постійні ротації із пошуком менш популярних, ніж Володимир Зеленський, людей. І ці ротації, які ми будемо спостерігати зараз, це тільки початок широкомасштабного очищення владних структур від людей, які навіть теоретично можуть претендувати на якусь популярність. І ще одним важливим моментом у цих ротаціях, звичайно ж, буде елемент абсолютної відданості. Ми і зараз маємо справу із керівництвом країни ще з 2019 року, де особиста відданість є головним критерієм при ухваленні рішень, що пов'язані із призначеннями на ті чи інші важливі посади. Але зараз цей елемент буде таким, що визначатиме перебування людини на тій чи іншій посаді з точки зору неможливості якихось проблем, що можуть виникнути у інститута очільника держави. Таким чином, безпека інституту очільника держави від будь-яких серйозних проблем після березня 2024 року буде тим головним мотивом, яким керуватиметься Володимир Зеленський у своїй діяльності і у своїх кадрових рішеннях. І це треба просто чітко зрозуміти, коли ми будемо обговорювати і коментувати доцільність тих чи інших відставок чи тих чи інших призначень. Я відразу скажу, що з моєї точки зору це абсолютно безпорадна тактика, тому що вона може призвести тільки до зменшення ефективності керівництва держави. Відразу скажу, що з моєї точки зору і ефективність таких призначень, за яких людей, що користуються популярністю, призначають на менш відповідальні посади, а на більш відповідальні публічні посади призначають анонімів, це завжди поразка для держави і поразка для першої особи. Я прекрасно пам'ятаю історичні уроки таких призначень. Вони всім відомі, хто цікавиться політикою, не тільки з 2019 року. Для мене найбільш промовистим уроком безпеки інституту президента стало рішення президента Чилі Сальвадора Альєнде 1973 року усунути з посади популярного головнокомандуючого збройними силами цієї країни генерала Карлоса Пратс, який, до речі, був до того ж і відданий очільнику держави не стільки як особистості, скільки як інституту. І Сальвадор Альєнде ухвалював це рішення в умовах серйозної кризи цієї президентської інституції. Замість Карлоса Пратса головнокомандуючим збройними силами Чилі було призначено, ви самі знаєте кого, генерала Аугуста Піночета, який ніколи не цікавився політикою. А вже за кілька тижнів Піночет був очільником держави, а Сальвадор Альєнде знаходився у могилі. Або він закінчив життя самогубством, або був вбитий воєнними під час перевороту. Це тільки один з промовистих прикладів, який говорить, популярна людина, яка користується довірою хоча б у частини суспільства, є набагато більш безпечною для очільника будь-якої держави, ніж анонім, який проявить свої можливості тільки коли отримує в руки реальні інструменти влади. Але історія нікого нічому не вчить. Тим більше не вчить людей, які не цікавляться історією і політикою, а сприймають цю політику виключно як інструмент для власної презентації чи для доступу до фінансових потоків. На мій превеликий жаль, пострадянські країни є поганою ілюстрацією з точки зору цієї незацікавленості у тих політичних процесах, які вже відбувалися раніше. Так що потрібно готуватися до багатьох кадрових рішень, які здивують і засмутять українців. І будуть, звичайно, з кожним разом зменшувати довіру до самого президента Володимира Зеленського та до інституції президентства. Тобто буде відбуватися практично
діаметрально протилежна тому, чого хотів би досягнути президент України. Однак, як ми розуміємо, з досвіду 2019-2024 років тут ми нічим вже не зарадимо. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon BuyMeCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемога і миру вам! Хай щастить!